Фракція «Народний фронт» вимагає звіту у парламенті представників САП, НАБУ, ГПУ та СБУ. Ми передали голові парламенту відповідну заяву, яку вчора підписали разом з колегами по коаліції. Верховна Рада, як законодавчий орган, який створив НАБУ, САП, здійснює контроль за діями ГПУ та СБУ, може і повинен нарешті почути пояснення про цирк, у якому багато спецефектів, заборонених прийомів, але відсутні результати. Поясніть нам, аби ми хоч знали, заради чого цей крик та галас. Давно очевидно, що групка демагогів використовує антикорупційні реформи для задоволення власних політичних амбіцій. В гонитві за піаром вони забули, для чого ми запускали антикорупційні новації. Це робилося зовсім не для того, щоб розважати публіку. Людям набрид цей театр, саме тому ви витрачаєте довіру суспільства. Гляньте на соціологію, це знецінює антикорупційні та інші реформи. Народний фронт боровся за антикорупційні реформи у парламенті, і ми пишаємося цим. Але антикорупційні новації впроваджувалися не для піару окремих персонажів, а для законної боротьби з корупцією. Тому наша фракція сьогодні проголосує за рішення викликати в парламент представників НАБУ, САП, ГПУ та СБУ.